Grazie. У будинку музею імені Реріха на Великій Арнаутській відкрилась 21-ша культурологічна конференція «Мистецтво та життя». У програмі дводенного семінару лекції, майстер-класи та творчі зустрічі відкрили конференцію традиційно під композицію «Дзвони» Сергія Рахманінова. Культурологічну конференцію в музеї традиційно присвячують важливим датам з життя Миколи Реріха та його сім'ї. Оскільки наразі вони вичерпані, тому цього року семінар приурочили до річниці смерті сина Реріха Святослава. Тема конференции «Искусство и жизнь». Собственно говоря, это и посвящено тоже 25-летию со дня ухода уже младшего сына Рериха. «Искусство и жизнь» вмещает в себе всю фактически жизнь. Темы самые широкие. Выступает, ну, например, полностью выступает Музей западно-восточного искусства, искусствоведы. Выступают художники, выступают ученые, выступают библиотечные работники, выступают культурологи, театроведы, библиофилы, собиратели. То есть это самого широкого. «Искусство и жизнь» вмещает в себя всю нашу жизнь, и искусство, и науку, и культуру. Редакция.